За участі голів виконкомів селищних та сільських рад, керівників сільськогосподарських підприємств всіх форм власності. У сесійній залі районної державної адміністрації відбулось спільне засідання постійно діючої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій та Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії. Перший заступник голови районної державної адміністрації і голова постійної комісії Людмила Данилішина перш за все проінформувала присутніх про ситуацію із захворюванням на африканську чуму свиней, що склалася у Київській області, зокрема, йшлося про випадок у Броварському районі на території ПАТ «Агрокомітет Калита», де за станом на 28 липня вже загинуло 930 свиней. Основне розповсюдження африканської чуми у нас в області – це декілька баб. Він може навіть передаватися через землю. Тож підприємствам, які отримують свині, обов'язкова обробка, теплова обробка зерна та розгодовування. Також Людмила Михайлівна озвучила результати перевірок свиногосподарств району, здійснених ветеринарною службою. Як наслідок, підприємства лише частково виконують основні вимоги ветеринарного управління. Не приведи Боже, на нашій території, в якому господарстві виявиться і не буде дотримана санітарна вимога, відшкодування з бюджету не буде. І при цьому ще і не тільки підприємств піде ліквідація цього свиноповоління, а ще й 5-кілометрова зона обов'язково. Про закритий режим роботи кожного сільського господарства в районі наголошував і начальник ветеринарного управління Семен Коберник. Треба прикласти всі сили для того, щоб вимоги ветеринарно-санітарні привести до відповідності і до порядку. Через те, що ви мало того, що себе підведете, а підведете і інші сільськогосподарські підприємства. Це основне те, що сьогодні маємо. А закритий режим – це перше те, зробити так, як робить трафофабрика. Переодягнулися, помилися, вділи в робочу одежу, вийшли. Якщо цього не буде, ніякого закритого режиму не буде. Семен Петрович вкотре наголосив на необхідних і термінових мірах щодо попередження захворюваності поголів'я на африканську чуму у Ставищенському районі, а саме на наявності у кожному селі спеціаліста-ветеринара, який слідкував би за епізоотичною ситуацією у даному населеному пункті. Ми проводили державну комісію недавно з вами. Зверталися до всіх керівників сільськогосподарських підприємств, до голів сіл про те, що немає ветеринарної медицини в районі. Якщо хтось думає, що ця служба, яка залишилася, організує і зробить це все, то це є проблема. Привожу приклад по системі там, де сталося. Сьогодні шукають спеціалістів з-під землі ветеринарної медицини для того, щоб там провести всі ці роботи, через те, що це знає тільки лікар ветеринарної медицини. І з нашого району направлені люди для того, щоб там проводити цю всю роботу. Вся Київська область там працює. Там більше 100 чоловік, через те, що службу Броварську скоротили. І коли прийшла проблема, а по сайтах воно було 25 числа, а 28 офіційно загинула 1000 голів. Це йшла міграція поголів'я, забій і так далі. Зараз стоїть комісії ці київські державні. Найдеться все. Звернувся Семен Коберник і до представників місцевого самоврядування виділити кошти на спецодяг для ветеринарів та на препарати для умертвлення тварин на будь-який випадок. Продовжили засідання спільної комісії, розглядаючи питання про стан забезпечення безпеки людей на водних об'єктах Ставищенського району. Як зазначив начальник відділу з питань цивільного захисту районної державної адміністрації Григорій Поліщук, у селищі з гучною назвою Ставище немає жодного місця відпочинку біля водойми. Ми з вами на сьогоднішній день використовуємо наші ставки для риборозведення, для рибогосподарської діяльності. Ми дозволяємо чи то за кошти, чи то без людям ловити рибу. На сьогоднішній день у нас в Київській області, у районах і сусідніх всіх фактично, самі найбільші місця для рибної ловлі, мається на увазі любительської рибної ловлі, вони обліковані. Яким чином? Рішення органів місцевого самоврядування, виконком. Тобто на самому пункті, там, де саме найбільше люди ловлять рибу, вимоги тут мінімальні фактично, облаштування місця самого, і щоб люди знали. Обов'язково, якщо на цьому ставку купатися заборонено, повинна відповідно бути табличка. Але така річ повинна бути. І я вас дуже прошу,
що до 5.08 дати рішення виконкомі про створення таких місць для вловлення. Якщо ми з вами поки що не спроможні зробити офіційно масові початки людей, тобто купати. Головний інспектор Ставищенського районного сектору Дмитро Гарбузенко довів до відома присутніх статистику причин загибелі людей на водоймах. З початку 2015 року та за аналогічний період 2014 року на території Київської області на водних об'єктах загинула 21 особа. Основними причинами загибелі людей на водних об'єктах являється купання в непристосованих для цього місцях, нехтування елементарними заходами безпеки при поводженні на воді та купання в недоразовому стані. Так, станом на 1 серпня 2015 року на території області визначено встановленим чином 25 місць масового відпочинку на воді. Лише 6 із них мають погоджені відповідним чином паспорти пляжів згідно вимог правил охорони життя людей на водних об'єктах. Поряд з тим на території області знаходиться близько 300 стихійних місць масового відпочинку людей на водних об'єктах. Заслухавши доповідачів, комісія вирішила головам виконкомів селищної сільських рад, орендарям водних об'єктів району провести роботу щодо встановлення в місцях небезпечних для купання відповідних заборонених знаків з написом «Купатися заборонено» та проводити постійну роз'яснювальну роботу серед громадян із дотримання правил поведінки на водних об'єктах. Наступне питання порядку денного стосувалось результатів планових перевірок протипожежного стану, техногенної безпеки та цивільного захисту місць збирання, перероблення і зберігання врожаю, заготівлі грубих кормів. З метою виконання вимог пункту 10 плану основних заходів цивільного захисту на 15 рік, затвердження розпорядженням Кабінету міністрів 14 травня 2015 року, інженерно-інспекторським складом Ставищенського районного сектору було проведено планові перевірки протипожежного стану техногенної безпеки та цивільного захисту, місць збирання, переробляння і зберігання врожаю, заготівлі грубих кормів. При проведенні перевірок всі керівники, яких були ці перевірки, вони посиділи, надавалися приписи на усунення порушень згідно чинних нормативних документів. Хотілося зупинитися на основних недоліках, які були якби характерні для всіх господарств. Це приміщення та будівлі, необладнання автоматичної пожежної сигналізації, невиконана обробка вогнозахисним розчином дерев'яних конструкцій крівель, будівель та споруд, електрощити, незахищені автономними системами пожежогасіння в деяких господарствах, невиконані заміри опору ізоляції і перевірка спрацювання приладів захисту електричних мереж. Невиконана перевірка захисту будівель та споруд зовнішніх установок від прямих попитань блискавки і вторинних її проявів. Також таке ще питання про проходження навчання з питань пожежної безпеки та цивільного захисту в підрозділах, які мають для цього ліцензії. Тобто все основні недоліки, які були виявлені слідство, останні порушення, які виявлялися, то вони усувалися протягом встановлених термінів. Так як позитивний момент хотів відзначити, що майже всі керівники господарств провели перезарядку енергетики, перевели засобів пожежогасіння, комплектували техніку збиральну з правильними первинними засобами. І також всі господарства по максимуму забезпечили первинними засобами пожежогасіння. Активно взяли участь у розгляді цього питання агрономи і сільські голови. Зокрема, начальник управління агропромислового розвитку Юрій Мазурок цікавився, чи понесли відповідальність ті громадяни, які у 40-градусну спеку підпалили стерню, оскільки така ситуація не може залишитись безкарною. На що отримав відповідь. За даний момент ми, якби про те, що інформуємо, своє лише стояще руководство, ми більш нічого не можемо зробити, ну, ось, наприклад, я. Приїхати, ось, притягнути до того самого керівника за те, що він схвалює щось, я не маю права. Тобто, в мене повинні бути там посвідчення, повідомлення на перевірку, тобто, тоді я конкретно можу якісь заходи вживати. Свої пропозиції щодо відповідальності за правопорушення запропонував іванівський голова Юрій Деркач. Я вважаю так, що треба разом з правоохоронними органами цими питаннями займатися конкретно. Один раз покарати і щоб знати. По закінченню розгляду цього питання комісія вирішила керівникам сільгосппідприємств району виконати заходи, викладені у приписах про усунення недоліків протипожежного стану. Контроль за виконанням покладено на Ставищенський районний сектор, відділ з питань цивільного захисту районної державної адміністрації та управління агропромислового розвитку.